Обережно, до Одеси може потрапити курятина з сальмонелою. У заморожених курячих гомілках, що завезли до України з Польщі, а саме компанія Cedrop.ca, виявили небезпечну бактерію. У Держспоживслужбі попереджають, що ця продукція може опинитися на полицях одеських магазинів. Чому цю продукцію не вилучили і не ліквідували – невідомо. Засідання у Верховній Раді розпочалося сьогодні з виступу фракції «Опозиційна платформа за життя». Депутати вийшли до трибуни з портретами загиблих на війні рідних. Верховна Рада після виступу вшанувала героїв Другої світової війни хвилиною мовчання.